15:35 для вас у марафоні працюють команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. І з'являються подробиці приземлення російського винищувача у житловий будинок. Сталося це в Іркутську. Обидва пілоти загинули. Багатофункціональний винищувач Су-30 впав на двоповерховий дерев'яний будинок, де мешкало дві сім'ї. Почалася пожежа. Будинок вщент зруйнований. Жертв серед цивільних немає, заявив губернатор. В хаті в момент падіння винищувача людей не було. Місцеві пабліки повідомляють, що літак рушив з території авіазаводу на випробувальний політ і одразу перестав виходити на зв'язок. Пілоти нібито знепритомнили. Ой, божечки. Це вже четвертий випадок падіння військового літака в Росії за останні два тижні. 17 жовтня Су-34 впав у Єйську Краснодарського краю, зачепивши дев'ятиповерховий житловий будинок. Загинуло 15 людей. 9 жовтня у Ростовській області розбилися Су-24 та Су-25. Військові попереджають про ймовірність ракетних ударів у Чорному морі. Вздовж узбережжя Криму маневрують 6 ворожих кораблів, з них 2 великі десантні та 2 ракетоносії. На поготові у росіян 16 калібрів, зазначають в оперативному командуванні «Південь». До того ж, ймовірне застосування для пуску ракет авіації. Крім цього, через шторм у морі є ймовірність, що на узбережжя може викинути міни. Тож людей просять бути обережними. І ще 400 російських окупантів ліквідувала українська армія за минулу добу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Загальні втрати – понад 67 тисяч росіян. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення Збройні сили знищили понад 2,5 тисячі танків. Наші захисники спалили понад 5 тисяч броньованих машин та більше 1600 артилерійських систем. Брухтом стали 374 реактивні системи залпового вогню, 189 засобів ППО. Більше не злетить понад 1300 ворожих безпілотників та 270 літаків. Знищені 245 гелікоптерів. На звалище непотребу відправлено понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки та ще 16 кораблів. На території одного із підприємств Кремінної під вартою тримають мобілізованих, які відмовились воювати. І це не поодинокі випадки. Очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай повідомляє, що лише у 488-му мотострілковому полку принципово не йдуть у бій близько 70% новоприбулих. Дехто з мобілізованих встиг втекти, інші перебувають під охороною. Тим часом місцеве населення на Луганщині окупанти змушують залишати своє житло і виїжджати. Для цього знеструмлюють населені пункти. Вони ті, хто першими бачили окупанта на підступах і обороняли наші кордони. Захисники Маріуполя – воїни, які виявили себе в боях на різних напрямках. 12 прикордонників та їхні сім'ї отримали ключі від квартир на Львівщині. 6 бійців зазнали тяжких поранень у боях за Маріуполь та повернулися з полону. Нині вони облаштовують своє нове помешкання. Морально давили дуже... Постійно це, ви нікому не потрібні, вірили, дуже сподівалися, знали, що знали. Думками про сім'ю, думками про рідну Україну, і так і вижили. Сергій – боєць прикордонного загону. Велика війна застала його під час виконання служби, яку він несе з 2015 року. Сергій – той, хто боронив рідний Маріуполь з перших днів. 24 березня у боях за місто під час артобстрілу був важко поранений. Чоловік повністю втратив зір. Вибухом йому відірвало руку. Рятували його на Азовсталі. Потрапив в польовий шпиталь підземного типу бункери. Нас там знаходилось 200... А то 250 навіть було, бувало таке, переповнений, спали плечо к плечу. Шана велика-велика нашим медикам, там не було хірург він там або окуліст, він медик, він робив все. Коли Азовсталь перейшла під контроль окупантів, Сергія та побратимів узяли в полон. Перші 10 днів були в Оленівці, потім нас таких більш важких пораз, хто з пораненнями, по міським лікарням міста Донецьке. Отдельні поверхи для полонених відділяли. Медичної, ніякої, нічого. Там, перебінтувати це одним і тим же бінтом 2-3 рази. У полоні чоловік пробув півтора місяця. У червні оборонців Маріуполя обміняли, зокрема й Олександра. Мене не били, тому що я поранений. Тому що я прикордонник, ставлення було трошки інше.
Серед тих осіб, які мене допитували, були зрадники з України. Нині військовослужбовці проходять реабілітацію, щоб якнайшвидше знову боронити батьківщину. Війна не скінчилась, війна продовжується, люди гинуть кожен день. І в Маріуполі саме більша трагедія для військового, для справжнього військового, це коли ти бачиш, що місцеві гинуть, а ти не можеш нічого зробити. Ти біжиш, отримаєш поранення, а дітей розриває в хлам. І росіяни кажуть, що то робив Азов безпілотниками. За незламність, титанічну мужність і захист України Олександр, Сергій і ще 10 прикордонників отримують ключі від квартир. Адже у більшості житло залишилося на окупованих територіях. Для першого прикордонного загону мужньо та героїчно захищав незалежність країни. Дехто з прикордонників уже встиг облаштувати нові домівки меблями. Дружина Сергія радіє великій кухні, а син Кирило – власній кімнаті. Це картина «Панорама». Вона мені дуже сильно напомнила мого котика Арчі. Ну, він, на жаль, зараз у Маріуполі, але коли він прийде, ця картина буде для нього. Я її повішу ось тут. Олександру теж до вподоби нове помешкання. Та каже, краєвид із вікна уже не той. А порівняно з Маріуполем відсутність у воздусі морського повітря. Думаю, з часом все одно повернемося на ті території. Ми їх не втратили, ми зробили маневр. На жаль, противник дуже сильний, але ми його переможемо все одно. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти, СІТІВІ, Єдині новини. Міжнародна робоча група з питань санкцій проти Росії підготувала дорожню карту індивідуальних санкцій. Про це повідомив президент Зеленський у своєму традиційному зверненні. Група підготувала базовий перелік усіх тих, хто причетний до інформаційного терору. Також це російські інформаційники та зірки, які виправдовують війну проти України. Абсолютно всі такі особи мають отримати повний пакет індивідуальних санкцій, щоб взагалі нічого не могли робити у світі. Працюємо над цим. Маємо чітко оцінювати таку інформаційно-емоційну складову терору. Російська армія програє і відступає на полі бою. А тому результати терору проти нашого цивільного населення та інфраструктури подаються російською пропагандою як замінник військових перемог. Сьогодні майже 30% території України вважається замінованою, тож очищення – це той великий шмат роботи, який братимуть на себе українські сапери ще довго після перемоги. Про це повідомив у ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» керівник ДСНС Сергій Крук. Сьогодні важливу гуманітарну роботу з розмінування проводять піротехніки ДСНС, Нацгвардії, прикордонної служби, Нацполіції, Збройних сил. Сьогодні очищено понад 70 тисяч квадратних кілометрів та залишається ще майже втричі більше. Від початку повномасштабного вторгнення українські сапери знешкодили майже 250 тисяч мін та снарядів. На початку війни ми вчилися, ми не знали все, що використовує проти нас Росія. В світі ніхто не може зрозуміти ще до сьогодні, що вони скидують на нашу державу, на нашу Україну, і як, чим вони нищать наших людей. Тому ми на початку також вчилися, і на сьогоднішній день ми розуміємо, як працювати. Італійське авто для українських захисників. Черкаські волонтери підсилили сучасною технікою підрозділ, який нині косить ворога в самому пеклі. На машини вдалося швидко назбирати гроші. Підключилися IT-компанії. На дві автівки пішло трохи більше 20 тисяч євро. Транспорт спеціально проєктували і робили для воєнних умов. Втілили найкращий досвід, запевняють військові. Повнопривідний всюдихід може возити особовий склад і вантаж. Здатен стати низьким і малопомітним для ворога. Їх уже передали військовим 115-ї бригади. У машинах бійцям на передову поїхали також квадрокоптери, генератори, укомплектовані рюкзаки бойового медика, планшети та маскувальні сітки. Це техніка, в якій об'єднана і джип, і евакуаційна машина, і спеціалізована військова машина. Вона ж може тягати за собою артилерію і так далі, так далі. Вона універсальна. І плюс вона саме розрахована під зону бойових дій. Ну, таких машин не вистачає насправді на лінії фронту. Ми розуміємо, що ці машини були придбані за рахунок небайдужих людей. І повірте, що знаходячись на передовій, відчуваючи те, що люди тебе підтримують, це стає значно легше.